1124-ту річницю з 22 до 24 вересня Ужгород святкуватиме цікаво і з розмахом. Для цього організатори задіяли чи не все місто, але основні 10 локацій зосереджені в центральній частині Ужгорода. Для дорослих – гастрономія та майстер-класи, для малечі – справжня солодка вулиця. Можна придбати якісь продукти наших виноробів, пчеловодів, сироробів, сирних всяких крафтових і некрафтових сироварень. Ідея самої солодкої вулиці – це вулиця для малечі, тобто, щоб малеча з батьками, яка прийде на цю вулицю, все, що може теоретично їм не дозволяють у простій будні, то, думаю, на свято їм дозволять. Починаючи від, напевно, солодкої вати, закінчуючи якимись шедеврами, майстер-класами. Окрім смаколиків, на відвідувачів чекає концертна програма. Новинкою свята стане етноходи. Просимо залучити громадськість нашого міста. Це будуть у національних костюмах, як українських, так і інших національностей. Ця хода буде від музею народного побуту до площі Театральної. Це буде у нас у п'ятницю. Потанцювати з нареченою та поспівати публіка зможе в Ужгородському замку разом із заслуженим закарпатським народним хором. Вхід обіцяють зробити безкоштовним. Там відвідувачі зможуть, зокрема, посмакувати вином та побачити цікаву багатонаціональну програму. В нашій концертній програмі будуть показано, як в такому дружному Ужгороді приймають участь у зборі винограду, ніби всі разом національності, різні національності. Це і українці, і угорці, і словаки, і румуни. І все це об'єднано спільною ідеєю. Це має бути ідея добра, миру. Тобто покажемо, що Ужгород – це місто, яке всіх об'єднує, а не роз'єднує. Ще одна цікавинка – свята, річкове таксі. Така ідея в нас з'явилася після регати, і, в принципі, всі її підтримали. Суть її проста, просто від пам'ятника Волошина до пам'ятника Духновича буде курсувати човен, який буде бажаючих людей возити там за якусь чисто символічну плату. Свою атракцію знайдуть і любителі крафтового пива. Планується і ваган-локація із медитаціями. Очікується окрема концертна програма від Ужну.